Прошу, прошу. Пані та панове, високоповажна вчена рада Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Вєслав Міськікевич народився 15 березня 1959 року в місті Йорданові Сузького повіту Малопольського воєводства. Службу в пожежній охороні розпочав з 1 серпня 1978 року, ставши прапорщиком вищої офіцерської школи пожежної служби в місті Варшава. У 1982 році отримав ступінь інженера та перший офіцер. 17 лютого 2003 року В'ясław Міськікевич був призначений комендантом Державної пожежної служби. З ініціативи В'ясława Міськікевича 29 березня 2001 року була підписана перша угода про співпрацю 2-4 листопада 2011 року в рамках проєкту «Добре управління», координації дій, зв'язаних з захистом населення на території Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності разом з Центральною школою Державної пожежної служби Республіка Польща та Краківською школою аспірантів Державної пожежної служби Республіка Польща було організовано інших служб при реагуванні на надзвичайні ситуації природнього і техногенного характеру пожежною службою Республіки Польща за лобіювання інтересів університету на державному та європейському рівнях. Дякую. Головний коменданте, вельмишановна вчена рада, вельмишановні гості. Вчена рада Львівського державного університету безпеки життєдіяльності на засіданні 10 грудня 2014 року протокол номер 4 ухвалила зазначний внесок у розвиток міжнародного співробітництва присвоїти звання почесний доктор, доктор Honoris Causa, головному коменданту Державної пожежної служби Республіки Польща, бригадному генералові В'яславу Міськікевичу. Leopoliensis Universitatus Publice, Security Tas Vite, Domino В'яслав Міськікевич, Doctor Honoris Causa, Gradum Pro Contributione Magna in Evolutionem, Cooperensis International Domitus, Doctor Honoris Causa, We are gratuluje. Thank you. Thank you.
лейтенанта, бригадного генерала Гєслава Лісникевича. Достойні сенаті, висока радо, панові генерологи, шановні гості, дорогі студенти. Прагнем виразити вдячність за признання мені титулу доктора Honoris Causa Polskiego Państwowego Uniwersytetu Bezpieczeństwa Życia. Czuję się szczególnie wyróżniony, że mogę dołączyć do grona wspólnoty uniwersyteckiej, którego dorobek jest znaczący, którego rozwój mam przyjemność obserwować i ogromnie cenić. Pragnę złożyć wyrazy najserdeczniejszego podziękowania oraz wyrazy mojego głębokiego szacunku, głównie z racji możliwości czerpania z dorobku naukowego tego grenia uniwersyteckiego. W dzisiejszym świecie ma szczególne znaczenie, a zwłaszcza dla narodu ukraińskiego, który ma prawo żyć w wolnym, niepodległym kraju, który ma prawo stanowić o sobie. Przedsięwzięcie organizacyjnego, dla którego Państwa Straż Pożarna stanowi fundament, ale który skupia przede wszystkim społeczne podmioty ratownicze. Dokonujemy sobie analizy sieci ochotniczych straży pożarnych i podmiotów Państwowej Straży. Uczestniczyliśmy w działaniach ratowniczych, ale również w pomocy humanitarnej na terenie Europy i całego świata. Mechanizm ochrony ludności został ustanowiony w duchu solidarności międzynarodowej. Dziękuję wszystkim Wam, Szanowni Pani, to Panowie, chwo swoim uczestniu przynawów, wszystkim wnajdku dla mnie na uroczystości. Przyjem presudnist rozcieniają jako dokaz drużby to ta dobrożycielkość. Szczerą raz i z jego serca. Dziękuję. O nic nie bójcie się. Przyjdę, nie zasłucę. Powiem, czego musi. Wróci to resztę do boje. Potem польським і українським. Тому я зараз вже не буду говорити. Цемент, тегу пісок, тегу малюнічі і самі, бо так би не, а як ви хочете. Розставляйте, я багато розставити. Thank you.
Спасибо.